Він боку тут мордочки треба гладити, тоді він це. То він нормально реагує. Так. Який він? Символ прийдешнього 2020-го. Адже зазвичай до цих тварин ми звикли ставитися обережно і навіть з острахом. Бо їх просто недооцінюють, вони дуже розумні тварини, насправді. Нам пощастило із героями сюжету, довго їх шукати не довелося. Домашній улюбленець – щур. Є у родині телеканалу «ІнТБ». Наш старший оператор Василь Псуй представляє нам свого улюбленця. Знайомтесь і ви – Бачат. Куди ж, у мене ручки. Символ прийдешнього року у цій сім'ї з'явився на початку 2019-го. У нас жив маленький хом'ячок Джунгарик. Після того, як хом'ячок помер, мій чоловік дуже захотів щура. Я ходила, довго шукала по зоомагазинах, ніде щурів не було. Проте, і скажіть, чи немає чогось магічного у новорічний час? Саме напередодні 1 січня Оля таки знайшла такий бажаний подарунок для свого чоловіка. Буквально 1 січня я вже сказала йому про те, що щур є. Він підірвався, захотів їхати по того щура, його забирати в тої жінки. Але вона підвезла нам цілу клітку з щурами на вибір до нас під дім. І Василь вибрав собі такого білого гарного щура. Він його є господарем, ніхто крім нього не бере в руки Бачата. Я надіялася, що звикну до нього і зможу брати в руки. Не можу його брати в руки, я не люблю дуже його хвоста. А взагалі це дуже бажаний щур, це дуже люблений щур, він у нас такий дуже балований. Довго з Бачатом знаходити спільну мову не довелося. Бажаний щур відразу став улюбленцем Василя. І, ймовірно, це відчув. Тим паче, його досить просто задобрити їжею. Тут він не вибагливий, хоч і має певні вподобання. Ну, колбаси він любить. Масу любить. А він все їсть, в принципі, тим де? То щур, вони ж все їдять. Та і мусорник він знає, де він навіть з пса старівки краде. Проте з собакою Еммою на контакт ніколи не йде. Вони буквально ігнорують одне одного. Ну, за вискочить там. Муся. І так щоразу. Адже що Бачат, що Емма вільно гуляють по квартирі. Ні, він завжди відкритий, він не хоче сюди влазити. Але він, типу, далеко від клітки не тікає нікого. Він навіть, якщо вийти з ним на вулицю, пустити на землю, то він по штанці вилізе. Характер пацюк проявляє у всьому. Він дуже своєрідний, він не є така тварина, якою можна гратися чи маніпулювати. Він сам диктує свої правила, і якщо він не хоче там сидіти на руках, він не буде сидіти. В нього є господар. А господар відразу ж пояснює таку поведінку. Каже, це не капризи, а захист. Бо так, як його силою береш, то він лякається тоді. Думаю, що з ним хочуть кудати любити, помити, наприклад. Хоч насправді він дуже охайний і любить порядок, а разом із тим запасливий. Все несе до свого будиночку. Відтак речі, які залишилися без догляду, чи то на столі, чи то на поличці, ризикують потрапити у його клітку. Команда телеканалу «ІнТБ» бажає всім нашим глядачам, щоб символ прийдешнього року був прихильним до вас і сприяв, щоб всі блага у вашому домі тільки примножувалися.